Круглячок. Українська народна казка. Жили недалеко від лісу дід з бабою. Та й мали вони двох внучат – хлопчика і дівчинку. От одного разу захотілося дітям піти в ліс по квіти та гриби. Баба з дідом кажуть: «Ідіть, тільки не заходьте далеко, а то вас відьма-змія з'їсть». Пішли діти та не послухали стареньких. Ідуть лісом, збирають квіти, там гарна, а там іще краща. І зайшли вони далеко-далеко в ліс. Бачать, коло пенька стоять червоні черевички. Дівчинка вступила в них і понесли вони її, як вітер. Побіг за нею хлопчик, та не догнав її. Іде він та й журиться. Куди занесло його сестричку і що йому скажуть дома? Та коли дивиться, стоїть на галявині кругленька хатка. Підійшов він до хатки, а з неї вийшов кругленький чоловічок. Та й питає його, чого він такий зажурений. Хлопчик про все йому розказав, а чоловік і каже: «От зараз підемо, поїмо, та й вирушимо в дорогу. Я знаю, де твоя сестричка». Заходять до хатки, а в хатці все-все кругле. Вікна круглі, стіл круглий, стільці круглі, піч кругла, ліжко кругле, скриня кругла. А чоловічок круглий зветься Круглячком. Поїли вони, попили, Круглячок скомандував, і хатка полетіла. Летіли вони довго чи недовго, аж зупинилися коло великого замку, де жила відьма-змія. Вийшла вона до них назустріч, а Круглячок питає її: «Де ти поділа дівчину? Хутко віддай!» А змія не хоче. Бачать вони, що без хитрощів не виграєш у неї нічого. От і каже чоловічок: «А купино у нас хатку». Змія каже: «Треба її обдивитися, що воно за товар». Зайшла вона в хатку, а Круглячок скомандував, аби хатка крутилася швидко-швидко. Коли зупинив, питає відьму змію: «А що віддаси? Ключі від тої хати, де дівчинка сидить». Змія не хоче. Тоді він знову як закрутить хаткою. Не витримала змія, викинула через вікно в'язку ключів і закричала: «Заберіть своє дівчисько, воно в підвалі!» Узяв Круглячок ключі, дав хлопчикові і каже: «Швиденько відмикай підвал!» Відімкнув хлопчик підвал, а там сидить багато-багато неслухняних дітей, і його сестричка з ними. Усіх їх до відьми-змії принесли червоні черевички. Випустив хлопчик дітей на білий світ, а Круглячок тим часом каже відьмі-змії: «Де ти сховала червоні черевички?» «Навіщо вони тобі?» – питає змія. «Віддай їх мені, щоб ти ними дітей не заманювала». «Не віддам!» «Швидше, швидше, крутись, хатко!» – скомандував Круглячок, і хатка закрутилася як дзига. Не витримала відьма-змія. Та як закричить: «Забери, забери їх собі, вони у моїй світлиці, і хатку свою забери! У мене вже голова крутиться від цієї хатки!» Побіг хлопчик до відьминого палацу. Відчинив його, забіг до світлиці, дивиться, а там стоять червоні черевички, що його сестричку забрали. Узяв їх і віддав Круглячкові. Тут Круглячок спинив хатку, а відьма-змія звідти вилетіла. Мерщій сховалася в палац. Зачинилася і більше не виходила. А діти зайшли в хатку і полетіли із Круглячком на його галявину. Звідти й додому пішли. Їй пообіцяли Круглячкові без дозволу так далеко в ліс самим не ходити. Було в них дома втіхи 4 міхи. А Круглячок зостався у своїй хатці. І червоні черевички він у скриню сховав, щоб відьма-змія ними до себе дітей не заманювала. Отакий він молодець. І нашій казочці кінець.